Мої вітання, друзі, ви дивитесь «Страва від шефа». Мене звати Головичук Сергій. І сьогодні будемо готувати з відомим художником Тернополя Тарасом Гірняком. Привіт, Тарас. Привіт, Сергій. Сьогодні будемо готувати страву, а яку саме нам розкаже Тарас. Взагалі, ми дуже хотів давно попасти на таке кулінарну програму. Це моя мрія, можна сказати, з дитинства. Ось. А на рахунок страви, це буде моя улюблена грузинська кухня. Буде страва, яка називається харчо, це суп. Такий чоловічий, справжній суп. Якщо дійсно хочеться гарно поїсти, смачно, то я завжди готую такий суп. А якщо навіть хочеш в морозний день зігрітися, то він також дуже допомагає. Такий гостренький так, суп. Так, дуже люблю цей суп. І взагалі грузинська кухня загалом для мене це, ну, не вершина, але десь так в таких рядах високих стоїть. Дуже люблю грузинську кухню. Ну, супер. Мені вже не терпиться попробувати те, що ми будемо готувати. Давай скажемо, що нам потрібно для приготування. Для приготування нам потрібна говядина, соус сацебелі, рис, горіхи, сіль, лавровий лист, спеції, цибуля, чесник, помідор, морква, кінза та олія. Почнемо приготування з того, що давай поділимо обов'язки. Так як ти вмієш готувати, вибирай, що будеш робити ти, що буду робити я, щоб ми один одному допомагали. Ну, давай я займуся овочами, наріжу цибулю, давай, морку, так. Помідор. Вибирай будь-який інструмент. Я поки буду... У нас тут вже поставлена водичка. Так, у нас вже є вода на бульйон. Я буду займатися тоді м'ясом. Взагалі багато хто думає, що для приготування харчо потрібна картопля. Справжній грузинський харчо картопля не йде. Ну так, в них більше, щоб додати такої густоти і дійсно поїсти, наїстися цим супом, то додається рис. Такі інгредієнти, як картопля, фасоля, це вони не дуже присутні в таких стравах. Хоча є винятки, я знаю, що в кожному регіоні Грузії готують харчо по-іншому, тобто відрізняється, скажімо, по регіонах і приготування, і склад. Ну, кажуть, що взагалі справжнє харчо має бути з баранини, але я думаю, що телятина також є досить таким хорошим продуктом, замінником. Так, м'ясо потрібно зачистити від жил. Та. Ну так, щоб прожилок не було. Так, щоб воно було максимально швидко зварилось та не було жорстке. Цибулі нам досить багато потрібно. Взагалі в стравах Близького Сходу дуже багато цибулі дають. Морква нам хіба що потрібна для того, щоб зварити бульйон. Ну так. А так, також як наповнювач вона в харчо не йде. Це в нас не супчик дня, не овочевий якийсь суп, тому... Так. Вона для покращення більше, я так розумію, смакових властивостей самого бульйону. Так. Так, я відправляю в кип'яток телятину. Нарізка може бути довільної форми, тобто не обов'язково нарізати кубиком, квадратиком. Основне, щоб... Ну, була готова, правильно? Так, головне, щоб вона нам швидко приготувалася. Я ще добавлю туди моркву. Так, овочі можна туди. І ти знаєш, от у нас з кінзи тут дуже багато є оцих хвостиків. Ми можемо також їх відрізати. Так, можемо кинути. Відрізати, але якби була ще така... Ну, марля, щось таке. Не марля, а ниточкою хоча б перемитати, щоб ми не виловлювали. Але ниточку, якщо... на жаль, я не взяв, ну, якщо це, цей, потім то... будемо виловлювати. Будемо виловлювати, то нічого. Так, відправляємо для навару і для аромату моркву та кінзу. Ну і зразу лавровий лист. І лавровий листок. От, у нас ще залишився чесник, я можу його також почистити. Так, а я поставлю тим часом тобі воду для помідори, правильно? Угу, нам треба буде ошпарити його і зняти шкірку. Знімаємо піну. Після того, коли м'ясо закипає, утворюється піна, яку потрібно зняти. Так, це важливо, щоб був прозорий бульйон. Щоб був прозорий, смачний так, бульйон. Так, а я бачу, тут чесник з'явився, треба його також нарізати. Так, піну ми зняли і будемо поступово знімати процес її утворення і надалі. Так, я зроблю свого дозволу хрестик
на помідорці, щоб ми її гарно ошпарили. Відправляємо помідор. Чесник можна і через чеснокодавку, але краще все-таки порізати, щоб були кусочки такі. 100% він тоді смачніший. І що там наше м'ясо? Як ти думаєш, зварилося вже? М'ясо вже, я думаю, доварюється. Ще буквально декілька хвилин. Можна вже, в принципі, ставити овочі. Пасирувати. Так. Угу. Давай зараз я заберу помідор. Швиденько його під холодну воду, щоб легше знімалася шкірка. Так, далі нам потрібно пасирувати, так? Так, рідко нам потрібно цибулю довести до золотистого кольору, так? Так. Бульйон практично по прискореному методу ми вже приготували. Взагалі було б добре, якщо ви не спішите готувати, бульйон варите чим подовше, щоб він гарненько наварився, настоявся. Після цього використовувати його для приготування перших страв. Так, це у нас є, сковорідка у нас майже нагрілася. Так, ти будеш пасирувати, а я буду займатися помідоркою, правильно? Так, так. Так. Олія в нас отут, я так розумію. Так, в червоній банці. Mm-hmm. Якусь лопаточку. От у нас є силіконова лопатка. Так, спочатку цибуля, а чесник це ми вже потім кинемо в готову страву. Ось так. Помідор у мене готовий, я тобі його віддав. Ти вже далі помідорку знаєш. Можна окремо спасирувати, але так як щоб ми не загромаджували простору, то ми її потім до цибульки кинемо і чуть-чуть піджаримо. Помідора нам потрібно для кислоти. Щоб додати. Так, ну взагалі у нас соус є соцебелі, може бути таке малі, але. Я трошечки додавлю олії. Так, можна чуть-чуть олії ще. От, цибульку ми доведемо до золотого кольору, щоб вона була така піджарена у нас. Помідорку можна нарізати так, теж на такі дрібненькі окей, частинки. Окей, давай я займусь помідорою. Наріжемо її невеличким кубиком. Ти знаєш, так гарно вже все пахне, що я вже хочу, щоб вже сам процес закінчився і ми вже почали куштувати. Взагалі страва така, що потрібно прикласти зусилля і не швидка страва. Ну, це пов'язано з бульйоном. 100%. Бульйон саме найдовше вариться і тому цей. А так все решту, то швидко вже можна зробити. Так, помідор у мене є. Є, так. Так. Значить так, якщо в нас бульйон вже зварений, так, то нам можна взяти і закидати рис. Щоб він також, рис, так. Так, якщо вже майже м'ясо зварено, рису потрібно буде десь. А давай ми скуштуємо за м'ясо. 10-15. Щоб ми знали, напевне, чи зварене м'ясо, чи ні. Я ось так такими маленькими кусочками. По шматочку. Так, що воно вже. Думаю, ще трішки. Я думаю, ще чуть-чуть. Так, я думаю, що воно вже може навіть з рисом звариться разом. То що, виймаємо марку? Так, можна це вже виймати. Воно вже віддало всі свої. Виймаємо марку. І засипаємо туди рис, так? Так. Рис тут може бути будь-який, це не обов'язково має бути якісь дорогі сорти рису там. Основне, щоб рис був пропарений, щоб він не розварювався в пюре, правильно? Так, ну і бажано його промивати перед тим, як цей, бо це дуже важливо, наприклад, для приготування плову, щоб вони не склеювалися докупи. Так. Ну, попередньо ми промили рис.
це я тобі додаю помідор, так? Так, так, можеш додати. Ось. І зараз без Сергію якось... У нас є горішки цільні. Ага. І треба їх якось подрібнити. Подрібнити. Так. Давай я їх допомогою тертки. Угу. Подрібню. Взагалі, справжній грузинський суп має бути 100% з горіхами. Так, цибулька у нас вже майже доходить. Так. Горіхи я вже теж майже завершую. Цибулька готова, горішки в мене також готові. Щоб вона вже більше у нас не горіла. Так. Значить так, ми можемо це вже додавати до супу, цю зажарочку. Окей, додаємо. І потім ми додамо горіхи. І тут вже, по ходу можна все і соус потім додати, і спеції. Особливо треба розказати про спецію. Покажи оцю хмелі-сунелі. Хмелі-сунелі. Це дуже обов'язкова спеція. Без неї взагалі харчо – це не харчо. Не харчо взагалі. Харчо – не харчо. Обов'язково. Буде. Обов'язково має бути ця спеція. Вона така хоча, досить пряна. Хоча я чув, що має бути точно не хмелі-сунелі, а усхо-сунелі. Усхо-сунелі? Так. Я навіть, що... чесно, такого не чув, скільки працює кухарем. Угу. От ще є якась така спеція, бо тут вже йде змішування цих всяких спецій, а там йде єдина спеція. Справлятися. Дуже люблю нарізати зелень. Взагалі кінза в супі. Ну, кінза також дуже специфічна. Так. Не всі її люблять. Трава, так, що вона досить. Але хто не любить кінзу, той може замінити кінзу петрушкою. Так, цуком. Так, і для кислоти ми даємо також... У кращому випадку би мав бути ткемалі. Ткемалі – це сливовий. Але сацебелі також має цю кислоту, тому і для кольору, і для оцеї надання кислотності. Я думаю, що ми весь давати не будемо, бо ця порція розрахована трошки на більшу посуду, трошки залишимо. Так, кінза у мене готова. Готова. Ну, кінзу ми будемо давати вже по завершенні, в кінці, так? При подачі. От, зараз можемо ще чесничок подати, закинути. І... Спеції, так? Спеції, давай. Так. Знаєш, колись куштував справжню таку грузинську страву, як харчо, в грузинському закладі, це в Києві. І мені дуже сподобалось, дуже такий був яскравий смак, гостренька була. Але я думаю, що сьогодні ми приготуємо ще краще. Маєш на увазі лагіднішу, щоб ми могли вгостити інших людей, які гостроти не люблять? Ні, бо тому що я бачу, що є перець червоний, але я взагалі користуюся цілим перцем чілі. Я його закидаю прямо в суп, в ніякому разі його розрізати не можна, бо він би дав свою так таку це. Перчити не будемо, так, за що посолим. Але так як нам, козакам, треба скуштувати. Скуштувати і зігрітися, так. То я думаю, що... Я думаю, такий суп буде гарно заходити якраз. Я просто не знаю, наскільки це гострий оцей перець. Ти його пробував вже? Так, достатньо такий гострий. Гострий, так. Ну то я думаю, що... Не чилі, звичайно, але переборщувати не будемо, то потім вже собі по смаку хтось зможе докинути. Так, добавимо по смаку. Так. Ну і бажано, щоб він настоявся трішки. Я думаю, що він нас настоїться. Накрити і це... кришкою, щоб він накриє. Настояв. Так. Після того а можна. А кінзу ми вже кинемо при подачі. 100%. Ну що ж, друзі, давайте будемо вже насипати наш супчик. Тарас, я давай, вже хочу його давай, насипати, бо аромат... Аромат неймовірний. Неймовірний, вже просто хочеться скуштувати. М'яса так достатньо. Достатньо м'яса. Так. Давай, ти насипай, а я... Ну і вирішальний штрих дає кінза. Вона, 100%. Вона має специфічний смак. Не кожен її їсть. Ну, може їсти, але... Мені здається, що грузинська кухня без кінзи – це...
як вареники без сметани. 100%. Страви є? Ну, мені здається так, що от і зі всіма такими моментами, що це був, що це була зйомка, і мені здається, що я якось справився з своєю задачею. 100%. Але ми зараз це перевіримо, коли будемо дегустувати страву, так, наскільки ми сьогодні смачно чи несмачно зробили суп харчо. Друзі, ми йдемо дегустувати, будьте з нами, не перемикайтесь. Ходімо. Ходімо. Для приготування даної страви нам знадобиться телятина або яловичина 300 грам, рис 150 грам, цибуля рібчаста 3 штуки, морква 1 штука, соус сацебелі 300 грам, чесник 2 зубка, приправа хмелі-сунелі 1 пачка, кінза 1 пучок, помідор 1 штука, лавровий лист, перець чорний мелений, червоний перець та сіль за смаком, олія для смаження. Кип'ячану воду відправляємо нарізане м'ясо, також додаємо туди моркву, корінці кінзи та лавровий лист. Варимо бульйон на малому вогні та додаємо до бульйону промитий рис. Тим часом на сковороді обсмажуємо цибулю, додаємо чесник та соус сацебелі. Тушкуємо на малому вогні, додаємо разом з подрібненими горіхами в харчо. Доводимо все до кипіння, додаємо спеції та томимо на малому вогні. Даємо супу настоятися та подаємо з дрібно насіченою кінзою та лавашом. Смачного! Що ж, друзі, ми продовжуємо. Прийшов час продегустувати нашу спільну творчість, наш грузинський суп харчо. До нього додався лаваш, так як грузини їдять все з лавашом, знаєш. Або хачапурі, або лаваш. Хачапурі, або лаваш. У нас сьогодні лаваш. Давай продегустуємо та продовжимо нашу розмову. Так, я знаю, що вони так легенько ламають лаваш. Ну, ти знаєш, вигляд мені вже подобається. Вигляд, його. Так. Досить так. І запах, знаєш? І запах зразу от хмелі-сунелі дає свій запах. Ну, тут сукупність і кінза також додала дуже багато смаку. От. Пробуємо. Ти знаєш? Дійсно. Насичений такий смак. Пряних спецій. Кінза віддає, звичайно, свою таку нотку, мені дуже. Ну, що й треба було довести, бо харчо це є пряний суп такий зі спеціями. Горіхи дуже дають свою нотку також. Я думаю, для любителів грузинської кухні і для тих, хто любить гостре суп. Ну, ти знаєш, по гостроті я би ще добавив. По гостроті добавив. Можна ще добавляти. Але це на любителя, якщо... Так. Дійсно, якісь там чи люди літні, чи діти, то вони собі гострого не можуть дозволити. У нас такі легенькі, лайтові, я сказав. Я би собі міг ще би навіть так перчика трошки навіть кусити. Ну, але це, кажу, на любителя. А так досить. Я думаю, що нам вдалося, знаєш, ті родини, які зараз можуть наш побачити по телевізорі, їм, думаю, не соромно має бути за те, що ми приготували сьогодні. Ну, нам тим більше, що не буде соромно. От. Так що, грузинська кухня, вона, якщо правильно приготовлена, це дійсно є шедевр. Так. Думаю, що нема людей, які би цього не любили чи не хотіли скуштувати. Це дуже хороша страва. Ми згадали про твою любов до кулінарії. Скажи, звідки вона взагалі бере початок? Бо я знаю, що ти любиш готувати. Наші спільні знайомі говорять, що ти неабияк готуєш, і сьогодні ми переконалися в тому. Звідки ти взагалі береш початок приготування страв? Дякую за комплімент. От, ну, я повторююся і для тих спільних знайомих наших, і для тебе постійно мене запитують. Я думаю, що це привито було ще з дитинства, можливо, це навіть і на генетичному рівні. Моя мама дуже вміє гарно готувати, і з раннього дитинства я завжди любив спостерігати, як вона це робить. Знаю, чому, ну ж хлопчики... А ти розповідай, а я буду потрошки їсти, добре? Смачно. Хлопчики переважно не реагують на такі речі, знаєш, та мама готує, прийшли, поїли і все. А тут була якась така цікавість, от як вона там засипає ті інгредієнти, як воно взагалі відбувається. Та я до сих пір, якщо запікаю щось в духовці, то просто сідаю на підлогу і просто спостерігаю за процесом самим, як воно готується. Настільки мені це цікаво. Я думаю, що якщо б не був художником, то певно, що в першу чергу я би став кулінаром і... Пішов би в кулінарію. Пішов би в кулінарію і дійсно би
робив якісь шедеври на кухні. Ну, можливо, в майбутньому в тебе буде свій заклад грузинської кухні. Ну, не плануєш? Грузинської, не грузинської, але це моя така мрія. Ти знаєш, створити заклад, в якому було поєднано і приготування, ну, були страви, якесь меню цікаве. Особливо люблю гриль-меню, м'ясо, риба, запікання. Це для мене дуже близька тема. І пов'язати це з мистецтвом, ну, якісь такі є в мене думки, там, щоб люди спілкувались про мистецтво, можливо, відбувався якийсь майстер-клас, там, чи по живопису, чи по рисунку, і люди могли щось скуштувати страв. Є якась в мене така мрія, не знаю, як її в життя втілити, але я думаю, що може таке щось статися, що поєднаю якусь і художню справу, і з кулінарією. Всяке може бути. Раз ми вже говорили про живопис, скажи мені, коли взагалі почав малювати, чи пам'ятаєш свою першу роботу? А от про живопис – це окрема тема, пов'язана з батьком. Бо в мене батько дійсно такий професійний художник. От, і це почалось від батька. Ну, я вже не мав куди втекти, розумієш? Тут і мама творча, і тато, і ну все. Я вже, в мене був шлях побудований. Інакшого не могло. Ну, я ще колись думав, що я музикантом буду, але сталося так, що я зараз художник. Перша картина, ну, це почалося з дитинства. В середній школі гарно малював, захоплені були вчителі малювання і казали, що Тарас йде обов'язково в художню школу і продовжує це все діло. Потім художня, потім коледж, потім академія мистецтв. Ось, і ну, пішло все з дитинства. Я думаю, не тільки з дитинства, це з народження, це з генів, цього не забереш. І не навчишся по великому рахунку. Тут має бути талант. Ну, талант, звісно, має бути помножений на практику якусь. На бажання робити роботу, щось своїми руками. Бо талант, його не проп'єш, але його треба розвивати постійно. 100%. Я знаю, що в тебе є своя школа, в якій ти навчаєш, скажімо, початківців малювати, чи як правильно сказати, живопису. Розкажи про цю школу. Є в мене школа художня, і так зразу мені спало на думку, може то почати ще їх вчити і готувати кулінарію. Поставити плиту, знаєш. Так, ну тут трошки малюємо, трошки готуємо. Нормальні речі. Більше сили. Але якщо насправді... Так, є школа, і ну, я не назву це школа, бо школа якось так звучить, знаєш, трохи застаріло. Це більше просто навчання, відпочинок. Курс якийсь, можливо, чи як? Курс. Навіть курсом не назваш, бо курс це від А до Я. А люди ходять просто, от є люди, що просто хочуть відпочити. Якісь певні ази собі отримують. Так. Хочуть, а є люди, що просто... хочуть прийти і пройти всі ази від А до Я. Бо коли ти дійсно малюєш, твориш, то мозок дуже відпочиває, відключається від цих моментів. Думаю, що в цьому є такий самий більший стимул людей, щоб ходити. Я тобі щиро дякую, що ти сьогодні завітав. І на завершення нашої програми тобі побажання нашим колегам. Тебе страви від шефа. Хочу побажати творчого натхнення, робіть ці страви, щоб вони були не тільки смачні, а щоб вони були шедеврами на вашій кухні. І тоді наше життя буде веселіше і набагато краще. Дякуємо тобі, Тарас. Дякую. Тобі також бажаємо розвитку, гарних картин і ще більше смачних страв в приготуванні. Можливо, ще якісь цікаві рецепти будуть, на сьогодні завітаєш. Ще раз. Залюбки, дякую. Друзі, ми сьогодні приготували суп харчо. Супчик дуже смачний. Я думаю, що ті, хто нас подивився, можу такий суп приготувати в себе вдома. Будьте з нами, готуйте з нами, будьте творчими, малюйте, готуйте, розвивайтеся. А ми щиро дякуємо дружній ресторації «Мамонт» за підтримку. Па-па, друзі, зустрінемося.